вечір, малятка! Любі хлопчики, дівчатка, дуже рада вас бачити знову разом з нами. Привіт, друзі! Привіт, привіт, малята! Мур-мяу! Чуєте, дівчата, а вгадайте, що я для вас сьогодні приготував? Невже історію якусь? Не просто історію, казочку. О. І як твоя казочка називається? А моя казочка називається «Закопане золото». О. Ух ти, яка цікава історія, напевно, буде. Хотіли б знайти золото закопане, а? Звичайно. Отже, казочка буде про золото. Слухайте уважненько. Готові? Так. Так. Жив собі, був собі чоловік, і було у нього три сини. Ех, працював чоловік зранку до ночі. В полі садив, копав, полов, а сини його, знаєте, що робили, а? Що ж вони робили? А, ледачкували. Ходили до річки, загорали, ходили по лісу, гуляли собі, гуляли, нічого не хотіли робити взагалі. Чоловік їм каже: хлопці, ви б що-небудь би зробили, що ж ви такі ледачі? А вони кажуть: а навіщо нам трудитися, коли ти все робиш? А? Якщо треба, ми підемо за стіл, сядемо і поїмо. Якщо треба, ляжемо і поспимо. А він каже: а що ж ви, хлопці, будете робити, коли мене не буде? Помру я, і ви з голоду повмираєте. Кажуть, ми не дурні, ми одружимося, наші жінки будуть працювати, а ми будемо тільки їсти і на печі валятися. Уявляєте, які хлопці? Ох, хлопці. Так же не можна. Ледарі і все. А потім настав час, коли батько занедужав, захворів і вже зібрався помирати. А хлопці злякалися і кажуть: тату, куди ж ви помираєте? Як же ми без вас жити будемо? Ми ж нічого взагалі не вміємо. Ми з голоду помираємо і все. Каже, хлопці, копайте поле, сапайте, оріть, там золото закопане. Золото? Точно, каже, золото закопане і помер. Хлопці думали: копати, щось важко нам копати, підемо краще дружин собі шукати. Пішов старший, шукав, отримав тільки гарбуза. З'їли вони гарбуза і пішов середній. Середній ходив, теж ніхто за нього йти не хоче. Кажуть: навіщо нам такі ледачі женихи? І теж з гарбузом прийшов. Пішов потім найменший і теж нічого не знайшов, ніхто не хоче ледача собі за чоловіка брати, уявляєте? А хто ж хоче? А ви б хотіли? Та звичайно, що ні. Щоб чоловік ледачий у вас був і тільки на печі валявся. Ні. Ну, звичайно, ніхто цього не хоче. Думають, робити нічого, підемо золото шукати. Копали вони, копали, все поле перекопали, а золота не знайшли. Ну, думають, якщо вже перекопали, то посадимо картоплю, хай собі росте. Виросла картопля така велика, превелика, як гарбузи, уявляєте? І вони їли, і ще і сусідів пригощали. Наступного року знову пішли копати. Думаємо, нічого, будемо копати, орати, все одно золото знайдемо. Орали, копали, золото не знайшли. Вирішили пшеницю посадити. Виросла така пшениця, велика, превелика, золота, призолота. І все в них було потім, і гарбузи, і пшениця, все. А потім один із синів каже: ей, брати, що ж ми такі дурні? То батько нам правду сказав, що золото закопане в полі. Тому що якщо ми будемо трудитися, то все в нас буде, все в нас виросте. Земля нам дасть урожай, і ми не повмираємо з голоду. Правильно? Правильно. То бачили, що таке золото? Не те золото, що блистить, а те, що своїми руками здобувається. О. Яка казочка в тебе чудова. Повчальна. Так, і сини таки врешті-решт зрозуміли, яке те золото і що воно для них значить. А я пропоную вам із малечою переглянути мультик. Дивимось мультик. Ура-ура, дивимося мультик. Мяу. Thank you.
чудовий мультик. Угу. Чули? Наша скринька теж хоче нам щось додати. Ой, давайте подивимось зараз. Доклади серце свого до навчання і вуха до розумних слів. Ух ти! І дивіться справжнісінько до нашої казки. Адже батько хотів, щоб його сини таки щось навчилися. А коли батько сказав, аби вони шукали золото в землі, то спершу вони батькових розумних слів не зрозуміли. Та аж коли навчилися, то і розум батькові пізнали, і золото отримали. Тож, мої любі, навчайтеся, прислухайтеся до старших, і у вас буде багато золота та золотих вчинків. Та зараз час уже пізній, тож вкладайтеся у свої ліжечка, а я бажаю вам найсолодших снів. На добраніч, друзі! Солодких, присолодких снів, хлопчики та дівчатка! Мур-мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!